Ви дивитесь програму новин каналу ТВ4 «Провінційні вісті». Порозумітися з приводу спорудження у селі Великий Ходачків Козівського району птахокомплексу з вирощування індиків сторонам не вдалося. Збори громади села 24 травня за участі генерального директора корпорації «Агропроцервіс», яка зводить цей комплекс, завершилися, як і почалися, відсутністю компромісу. Селяни вважають, що цей птахокомплекс у реконструйованих приміщеннях колись тваринницької ферми зведений з порушенням вимог, в тому числі санітарних, а викиди будуть небезпечні для здоров'я. Керівник корпорації «Агропроцервіс» доводив, що всі необхідні дозвільні документи є, виробництво буде екологічно безпечним. І вже в кінці червня на птахокомплекс завезуть перших індиків. У будинку культури села Великий Ходачків яблуку ніде було впасти. Після недовгих дискусій громада вирішила, що першим словом матиме керівник корпорації «Агропроцервіс». Однак від початку Івана Чайківського мешканці Великого Ходачкова взялися перебивати викриками і аплодисментами. Його звинувачували, зокрема, у тому, що не зустрічався з громадою раніше, нічого для села особливо не зробив, що й досі селяни не знають, яке саме підприємство буде у Великому Ходачкові. Іван Чайківський це заперечував і казав, що з 2009 року намагається пояснити громаді все, та слухати його у селі не хочуть. Корпорація «Агропроцервіс» володіє 49% цього підприємства, яке тут створене, на базі вашого села на сьогоднішній день. Я хочу сказати, що цей рік часу, це 9-й, я говорю, і 10-й рік, який я сюди приїжджав, переконував вас в цьому, фінансував поїздки в Чернівці, де вже такі існуючі птахоферми сьогодні працюють. Але це абсолютно ніяких, скажімо, результатів абсолютно не дало. Значить, я тоді пообіцяв депутатам сільської ради і пообіцяв громаді, що ми там абсолютно нічого не будемо робити на цій птахофермі, поки в нас не буде 100% належних документів. На сьогоднішній день підприємство «Агропроцервіс Плюс» має 100% всі абсолютно документи на свій вид діяльності, який запланований. 100%. І сьогодні, щоб ви розуміли, з 2010 року по сьогоднішній момент проведено 46 перевірок різних контролюючих органів на ваші звернення. Маючи всі необхідні дозволи, казав Іван Чайківський, уже в кінці червня у підприємства є намір завести на птахокомплекс перших індиків. І далі, перебиваючи, мешканці села пояснювали, чому вони проти птахокомплексу з вирощування індиків у Великому Ходачкові. Цей комплекс знаходиться дуже близько біля житлових будівель. І людям буде, вивчивши те питання, ми знаємо, що норми тут не відповідають. Має бути санітарно-захисна зона не менше 300 метрів. І там це підприємство буде давати шкідливі викиди. Він каже, що 3 ферми, а там вже 9, до 9 підведено газ і воду. Ну і то буде підприємство закритого типу, і ніхто не буде бачити, що там робиться. А тим більше, якщо є птахівничий комплекс написано, значить буде переробка, утилізація. І те буде забруднювати навколишнє середовище нам тут жити. У нас є маленькі діти і внуки. В нас відкинули 2 приміщення. Це перше, друге приміщення, які є від дороги. Вони йдуть в нас суто під склади, вони не можуть йти під сьогодні під виробництво індиків, скажімо, під птахофебру. Вони відкинуті сьогодні суто під склади. Остальна санітарна зона сьогодні є вся в всіх абсолютно санітарних нормах. Це, на це є певні висновки. Я даю пропозицію. Кажу, найсаме далі, найкрайніше приміщення, яке є сьогодні від села, воно знаходиться десь 500 метрах від першої хати. Давайте ми попробуємо це одне приміщення, всього-навсього, одне приміщення, поставимо індики там, потримаємо їх тих 3 місяці, і ви всі подивіться. Якщо воно буде щось сьогодні для нас, для громади, в загальному буде погано, ніякої птахофабрики не буде тут. Ніякої птахоферми не буде. Хвилиночку.
Ця пропозиція потонула у шумі залу будинку культури. Птахокомплекс же, як можливе місце роботи, мешканці Великого Ходачкова не розглядають. Згідно норм, тут, якщо людина працює у нього на підприємстві, вона не має права тримати вдома птицю. І тому з села ніхто й не буде працювати. А тим більше, кожен день перебувати в підприємстві, де є впорскування антибіотика, то буде дуже шкідливо. І, можливо, люди ще й не усвідомлюють, якщо є такі, які погоджуються туди йти на роботу. Проти хімії, проти того всього ми. Ми не проти того, щоб він щось добре робив. Нехай за щось друге на тим, розумієте, чи, ну, щоб не було хімії, бо ми вже так, ми вже ледве ходимо, люди добрі. Та ми, українці, самі себе травимо. Не можна ж так робити. Керівник корпорації «Агропродсервіс» всі закиди щодо небезпеки виробництва та його наслідків для людей на майбутньому птахокомплексі відкидав і запевняв, виробництво буде екологічно чистим. Головне завдання – це взяти рослинний білок, тобто, де є найбільше місто білку – соя, горох, боби, соняшниковий шрот, макухи – і перетворити в тваринний білок. Все, це є головне завдання тваринника. Ви мені скажіть, будь ласка, що в цьому може бути поганого? Що в цьому, люди добрі, може бути поганого? Кількагодинні збори до порозуміння сторін не привели. Тим часом створена через протести мешканців Великого Ходачкова 26 квітня на сесії облради тимчасова контрольна комісія Тернопільської обласної ради з вивчення цієї ситуації має продовжити свою роботу і надалі, каже член комісії Богдан Гачкевич, і показує документи з обласної прокуратури. Була проведена прокуратурою перевірка прокуратури області з виїздом на місце. І перевіркою було встановлено, що були порушення при прийнятті сільською радою рішень, були порушені земельний кодекс і були прокурором були внесені протести, які на даний час не розглянуто. Ми маємо ці документи, ми будемо зараз, щоб нам давали відповіді станом на сьогодні. Будемо, значить, підготували такого, куди ми маємо звернутися, і після того, як отримаємо всі відповіді, значить, будемо тоді на сесії заслуховувати звіт цієї комісії. Продовжуємо провінційні вісті інформацією насамперед для водіїв. З понеділка 28 травня до 11 червня вулицю Коперника у центрі Тернополя для руху автотранспорту закриють. Там планують завершити капітальний ремонт дороги, який почали торік. Також замінять бруківку на тротуарах. На ці роботи, кажуть у відділі технагляду Тернопільської міськради, виділили 990 тисяч гривень. З 28 травня до 11 червня вулицю Коперника у Тернополі водії об'їжджатимуть. Днями виконком міськради прийняв рішення про перекриття цієї дороги на ремонт. Всього планують відремонтувати 80 метрів дорожнього покриття від Української гімназії до перехрестя з вулицею Руською. Відремонтують цьогоріч і тротуари, тож незручності будуть і для пішоходів. На ремонт частини вулиці Коперника і прилеглих тротуарів виділили 990 тисяч гривень, кажуть у відділі технічного нагляду міськради Тернополя. У 2011 році проведено капітальний ремонт частини вулиці, а цього року буде завершення. Буде влаштовано новий шар дорожнього одягу, дорожнього покриття і проведено в ремонт тротуарів. Якщо погода сприятиме, комунальники із ремонту вулиці Коперника планують впоратись значно швидше і відкрити рух. Застрахували себе до 11 червня у разі, якщо підуть дощі. На час ремонту водії змушені будуть об'їжджати вулицю Коперника. Через вулицю Франка, вулицею Чорновола можна виїжджати до залізничного вокзалу на вулицю Богдана Хмельницького. Після того, як капітальний ремонт вулиці Коперника завершать, планують закінчити і ремонт вулиці Кривоноса, який також розпочали минулого року. На Кривоноса оголошено тендер, десь в червні місяці має бути відкриття тендерних пропозицій, і після цього буде з переможцем тендеру укладено договір, і, ну, і відповідно буде вже розпочато роботу. Окрім того, що на вулицях Коперника і Кривоноса капітально відремонтують дорожнє покриття і тротуари, зроблять там і розмітку.
Сьогодні для більшості школярів області пролунав останній дзвоник. Цьогоріч навчальний рік був скоригованим у зв'язку з проведенням в Україні Євро-2012. Одинадцятикласники більшості шкіл уже відсвяткували випускні вечори. Триває зовнішнє незалежне оцінювання. І сьогодні прощаються зі школою. 14 випускників завершили цього року навчання у Тернопільській обласній експериментальній школі мистецтв. Навчальний заклад започаткували у 1994 році з ініціативи мистецтвознавця і громадсько-політичного діяча, директора Тернопільського інституту національного відродження Ігоря Герети. Тернопільська експериментальна комплексна школа мистецтв дала дорогу багатьом талановитим митцям. Серед вихованців – лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів. І цьогорічним випуском тут пишаються та сподіваються, що мистецький фах їм стане у нагоді. Є серед дітей, особливо це дівчатка-хореографи і художники, є такі дітки, які планують вступати і до мистецького закладу, і до загальноосвітнього закладу. Тобто діти планують пов'язати своє життя з танцями, також частина з них планують поступати на дизайнерські факультети, на мистецькі факультети, тобто також пов'язати своє життя, скажімо так, з художніми дисциплінами, з художнім напрямком. Сестрички Соломія Гребеняк і Оля Шимків закінчили школу мистецтв із відзнаками. У випускниць гарний настрій і переконливі плани. Я планую поступати по мистецьких дисциплінах, так як я навчалась в цій школі, планую по хореографії. А далі буде видно, можливо, рушу цю школу і буду навчати тут своїх наступників. А який навчальний заклад? Навчальний заклад у Києві, але ще не оприділилася, який саме. Я обрала економічний фах, напевно, піду в наш Тернопільський економічний університет. Ну, напевно, те, що мені подобається, якось ляже до того душа, моя лягає. А мама хотіла, щоб я йшла педагогічний, але так як вона не настоювала на своєму, а дідала мені вибір самостійно зробити. Що тобі дало навчання у цій школі? У цій школі дало мені навчання більш розвинутися і розкрити свої якісь, може, потаємні таланти мистецькі, в музиці і в танцях. Звичайно, що ми мусимо схвалювати вибір своєї дитини. І не можемо насаджувати своїх якихось думок, своїх переконань, що йде туди вчитися там, де ми хочемо, де хочуть батьки. Дитина, якщо дитині більше вдається математика, фізика, вона вибирає такий напрям, незважаючи на те, що батьки філологи. Свято у школі мистецтв не обійшлось без музики, тут грав оркестр, а у виконанні юних вихованців звучали твори Бетховена і Доги, пісні про школу і учителів. Останній дзвоник пролунав сьогодні і в Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі. Тут навчається 125 дітей, більшість із них родом не з Тернополя. Тому навчальний заклад для них одночасно є домом на час навчання. Цьогоріч шкільне свято традиційно з подарунками відвідали працівники обласної прокуратури. У Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі 125 вихованців. Близько півсотні з них живуть у Тернополі. Для решти центр – не лише навчальний заклад, а й домівка на весь навчальний рік. Тому й прощаються перед канікулами школярі неохоче. Надто вже подобається їм шкільне життя. Гості приїжджають часто, розважаємося, заходи різні. Фестиваль, повіру себе, які проходять у нас щорічно. Друзів багато, все гуляємо, постійно виводять на вулиці. Чи подобається тобі вчитися в цій школі? Дуже. А на канікулах будеш скучати, сумувати за нею? Дуже. Я на канікулах хочу поїхати 7 червня в Заліщики і 31 травня хочу в Зарваничі поїхати. Там я буду співати. Відпочину. На літо може поїду десь на море, відпочину. А на канікулах більше читати буду. Цьогоріч у Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі 19 випускників. Чимало з них обрали для себе педагогічні професії. Кажуть, їх вчителі власним прикладом показали, що педагогіка – це і є любов. Дуже сумно розставатися, тому що люблять. Це стараються вкласти в нас скільки любові, скільки добра. За друзями буде дуже сумувати, тому що ми тут здружилися і навчилися відкриватися один одному. Бо як ми тільки прийшли, були закритіші. Зараз ми побачили, що довіряти можна людям.
Ця школа нас навчила довіряти, любити, шанувати. Наше свято останнього дзвоника відрізняється від свят загальноосвітньої школи, тому що ми не прощаємося з своїми вихованцями. Вони в нас є тут після закінчення школи. Вони є у клубі випускника, який функціонує тут. Вони є на родинних святах, на зустрічах випускників. Вони хочуть приходити в нас заклад, і ми це надзвичайно цінуємо. І ми завжди радо зустрічаємо їх. Я при нагоді хочу звернутися до випускників минулих років. Будь ласка, приїжджайте. Не залишилось без гостей свято останнього дзвоника і цього року. З успішним завершенням навчального року вихованців центру традиційно привітали керівники обласної прокуратури. Їх подарунки, теплі покривала, стануть школярам у нагоді. Прокурор не той, хто карає, хто переслідує, а той, і хто і захищає, і допомагає. Прийміть ще раз вітання із останнім дзвоником. Дай Бог, щоб і літо вам пройшло вдало, щоб ви відпочили, набрали здоров'ячка, приїхали сюди з новими силами і з задоволенням приступили до нового навчального року. За привітання та подарунки вихованці центру віддячили найціннішим – власноруч зробленим виробом з бісеру та щирою піснею. Завтра, 26 травня, майбутні абітурієнти складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з іноземних мов. На Тернопільщині діятиме 8 пунктів тестування. А отже, починаючи з 30 травня, Український центр оцінювання якості освіти має розпочати оголошення результатів тестування. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з кожного предмета визначатимуть поетапно. Спочатку заповнені бланки відповідей учасників тестування після завершення ЗНО з кожного предмета направляють до спеціально створених центрів обробки. Там ці бланки сканують, аби розпізнати штрих-код, яким позначено роботу. Після обробки оригінали бланків відповідей А і Б направляють на перевірку. Бланки відповідей А перевіряють у центрах обробки за допомогою спеціальних програм, а бланки Б – екзаменатори у пунктах перевірки. Оскільки першим тестуванням була хімія, то і очевидно потрібно чекати перших результатів саме з хімії. Планується орієнтовно їх надіслати на адресу персональну сторінку учасника тестування. Орієнтовно 30 травня, можливо, 1 червня. От наступні тестування будуть також по мірі їх визначення результатів оприлюднені на персональних сторінках. Результати зовнішнього оцінювання з усіх предметів, з яких учасник проходив тестування, будуть зазначені в інформаційній картці. Цю картку з результатами ЗНО майбутнім абітурієнтам необхідно буде самостійно роздрукувати з інформаційної сторінки на сайті Українського центру оцінювання. Ця опція стане доступна після офіційного оголошення результатів зовнішнього оцінювання з усіх предметів. На Тернопільщині вже є випадки розгляду питання про анулювання робіт учасників. Є вже випадки, коли в нас будуть анульовані роботи за використання технічних засобів, а саме мобільних телефонів, списування власне з цих мобільних телефонів. І в нас є випадок, коли учасник тестування видалений з аудиторії, це було зафіксовано відповідними документами, оформлено і на тестування з математики, використовуючи знову ж таки мобільний телефон, інтернет, порушено відповідні процедури тестування і учасника видалено з аудиторії. Наразі, каже Юрій Шайнюк, розглядають питання щодо анулювання двох робіт. Остаточне рішення ще не прийняли. У нас ще продовжується тестування. Ми застерігаємо абітурієнтів про те, що вони все-таки не мають використовувати ці допоміжні засоби. Це заборонено. І лише опиратися на свої знання. Тим часом завтра майбутні абітурієнти складатимуть тести з іноземних мов. Попереду ще по дві сесії оцінювання з української мови та літератури, історії України, а також тестування з фізики і біології. З когорти нескорених. Виставку з такою назвою відкрили в Державному архіві Тернопільської області. Її приурочили до Дня героїв. У 1941 році другий великий збір Організації українських націоналістів постановив відзначати 23 травня як свято героїв. Воно було покликане відродити в українцях звитяжний дух минулих поколінь, які дали історії яскраві приклади героїзму лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, січових стрільців та вояків УНР, УПА і діячів ОУН.
Перун. День героїв відзначають 23 травня, але святкові заходи відбуваються впродовж тижня. Відзначають День героїв у травні не випадково, бо саме в травні віддали своє життя у визвольній боротьбі кращі сини України 20-го століття. 3 травня 1924 року головний ідеолог державної самостійності України початку ХХ століття, один із співавторів ідейних засад українського націоналізму Микола Міхновський, 25 травня 1926 року в Парижі від кулі більшовицького агента загинув головний провідник української національно-визвольної боротьби 1917-1921 років Симон Петлюра. 23 травня 1938 року в Роттердамі вибух бомби, підкладеної агентом НКВС, обірвав життя організатора українського націоналістичного руху, засновника та першого провідника УВО та ОУН полковника Євгена Коновальця. Саме цим громадсько-політичним діячам присвячена виставка «З когорти нескорених» у Тернопільському державному архіві. Перший розділ виставки присвячений Миколі Міхновському, відомому українському політичному діячеві, громадському діячеві, творцеві славнозвісної брошури «Самостійна Україна», людина, яка перша висловила тезу про те, що українці можуть щасливо жити лише в незалежній самостійній соборній Україні від Сяну по Кавказ. У першому розділі виставки серед іншого представлені перевидана брошура «Самостійна Україна», один із перших некрологів про смерть Миколи Міхновського, надрукований в календарі просвіти за 1925 рік. Публікація про Міхновського за 1942 рік у газеті «Крем'янецький вісник». У другому розділі виставки йдеться про життя та діяльність Симона Петлюри. Третій розділ виставки присвячений Євгену Коновальцю. Розділ представлений документами 20-30-х років. Переважно це польські поліційні документи, в яких знаходяться різноманітні інформації та повідомлення про діяльність УВО на території Тернопільського воєводства. З 29-го року, коли вже була утворена організація українських націоналістів, також є документи про діяльність ОУН. Цікавим, вперше виставлений в нас на виставці, це є друкований орган Української військової організації під назвою «Сурма». Можна подивитися, як він виглядає. Виставка «З когорти нескорених» у Державному архіві Тернопільської області діятиме до кінця травня. У рамках Днів грузинської культури, які тривають у Тернополі, в Українському домі «Перемога» відкрили фотовиставку. Там експонують світлини краєвидів міста-побратима Тернополя Батумі, зроблені грузинськими фотографами. Крім того, у ході відкриття виставки всі охочі могли безкоштовно подивитись стрічки грузинського короткометражного кіно. Дні грузинської культури у Тернополі почалися 21 травня. Чільне місце у низці заходів посіла фотовиставка краєвидів Батумі, міста-побратима Тернополя, яку відкрили в Українському домі «Перемога». Загалом тут експонується 34 світлини, відібрані із 200, надісланих грузинськими фотомайстрами. Обирали роботи для виставки такі, кажуть організатори, які здатні не лише милувати око. Саме головне, для чого вона робиться? Не для того, щоб дати тільки шану там, нашій дружбі, щоб ще раз нагадати, що є така країна Грузія, а для того, щоб ми для себе порівняли, як можна зробити зміни в своїй державі від Оксамитової революції, наприклад, до цього дня в Грузії, і від Помаранчевої до цього дня в Україні. От кожен тернополянин до 27 числа буде ця виставка в Українському домі, може собі задати це питання. Водночас із відкриттям виставки в Українському домі «Перемога» безкоштовно продемонстрували 9 короткометражок «Грузія-фільму», знятих Різо Габріадзе. Усі вони про пригоди трьох друзів, які займаються розміткою дороги і постійно потрапляють у веселі халепи. Організатори кажуть, задля знайомства тернополян з грузинською культурою фільми комедійного змісту обрали зумисно. В кожному сюжеті з цих новин завжди щось таке веселе, веселе з таким, з ліричним таким, можна сказати, усміхом ці новели. Тому що брати історичні – це знову ж бійка, мечі, кров. Людям треба трошки якісь більш доброти в тому, не тільки на екрані, і взагалі. Триватимуть Дні грузинської культури у Тернополі до 27 травня. На цьому у провінційних вістях все. Приємних вам вихідних у неділю, як завжди, о 19:00. Не забудьте подивитись провінційні вісті тиждень. Зустрінемося. Тим часом бережіть себе і нехай все у вас буде добре.